Тверде тіло, рідина і газ – це стани, в якому може перебувати речовина. Як їх можна стиснути? Наприклад, газ – це стиснення повітря в кульці. Тверде тіло – стиснення металу за допомогою пресу. А ось для рідини потребується набагато більший тиск для невеликого стиснення. Тому рідини деколи вважають взагалі непридатними до цього. Але ми можемо використовувати її для однакової передачі тиску в різні сторони. Технологія, яка використовує рух рідини, відома як гідравліка. Завдяки їм працюють домкрати, екскаватори і гальмівна система автомобіля. Гідравлічна система складається з двох поршнів – головний поршень, на який подається тиск, і робочий, на який передається тиск. І розпочнемо ми із трикутника, за допомогою якого можна розрахувати тиск. Все дуже просто. Закриваю невідому, наприклад, P, ми F ділимо на A, а не знаючи F, ми P множимо на A. Давайте почнемо. Сила в 20 Ньютон прикладена до головного поршня площею 0,001 метр квадратний. Площа робочого поршня дорівнює 0,1 метр квадратний. Ага, 20 Ньютон на головний поршень ми прикладаємо. Цікаво, а скільки сили потрібно прикласти до робочого поршня, щоб тримати цю систему в балансі? Спочатку нам потрібно розрахувати тиск, що створюється на головному поршні. Тому 20 Ньютон потрібно розділити на 0,001 метр квадратний. Отримуємо 20 тисяч паскалів. Тепер ми можемо розрахувати силу, яку потрібно прикласти до робочого поршню. Тому 20 тисяч паскаль множимо на 0,1 метр квадратний. Отримуємо 2000 Ньютон. Виходить, що сила на головному поршні була 20 Ньютон, але сила, прикладена до робочого поршню, дорівнює 2000 Ньютон. Що це нам дає? Невелика сила з малою площею поршня утворила значно більшу силу на робочому поршні, у якого площа більша. Ось і головна ідея гідравліки. Невелике вхідне зусилля приводить до великої вихідної сили. В більших масштабах це дозволяє підіймати достатньо тяжкі предмети, наприклад, автомобіль. Давайте ще попрактикуємось. Сила 2500 Ньютон, прикладена до головного поршню з робочою площею 0,1 метр квадратний. Розрахуємо силу на робочому поршні з робочою поверхнею 0,5 метрів квадратних. Тиск на головному поршні дорівнює 25 тисяч паскаль. А сила, прикладена на робочому поршні, буде дорівнювати 12500 Ньютон. Ну ось, це значно більше.